Побачивши неприхильний ці безкінечний інтерес у світі до подібного роду видань, а мультимедіа – це мова саме 21-го сторіччя. Тобто це мова, яка дозволяє показати і тексти, і малюнки, і відео, і музику. Все. Мультимедіа. Побачивши інтерес до таких видань, і в тому числі до World Music, я вирішив створити диск «Виходьте весняники» саме в такому напрямі. Що таке World Music? Якщо докладно, музика світу. Тобто кожен регіон, кожна частинка на цій планеті має свою музику, свої традиції, свої якісь канони музичні. І місце нашої української музики в цьому світовому процесі – це, на мою думку, найголовніше, що підштовхнуло до створення цього диску. Це, кінець кінцем, місце нашої українського мистецтва у світовій спадщині культури. На жаль, цей диск поки що є єдиним, як на цій землі, так і в Україні. Диск «Приходьте, веснянки» – ціла енциклопедія весни. Тематичні вірші, фотографії, музика у виконанні академічних і народних колективів і навіть рецепти весняних страв та напоїв. Диск набув всесвітнього розголосу, пропагуючи українську культуру по всіх куточках нашої планети. В Австралії, Канаді, Європі його використовують як посібник в українознавчих інститутах. Є він і в бібліотеці Конгресу США, як перше українське мультимедійне видання. Крім того, цікавим стала нагода попрацювати з великою кількістю чудових музикантів, самих парадоксальних і незбагнених в своєму поєднанні. Ніни Матвієнко, хором «Вірьовки» або гітаристом Едваром Безвайловим, мандуристом Романом Гринківим, ліриником і валенкарем Яремою Шинчуком, або хором «Київ» і фольклорним гуртом «Володар». Отакі парадоксальні набори, як для мене, як автора, це просто спроба внутрішньо через себе пропустити всі ці стародавні свята і розповісти про них сьогоднішньою мовою. Сучасні веснянки для диску разом із Олександром Спаринським записали відомі українські музиканти. Вони не просто відтворили автентичну мелодику, а надали їй свого особистого бачення, змалювали образ, що відповідає сьогоднішньому уявленню слухача про звук, тембр та естетику. А цю імпровізацію прямо на наших очах створили музиканти. Ось скажіть, ви співаєте. Співаєте колядки, співаєте веснянки. Що для вас є спів? Це монолог? Чи це діалог з кимось, чимось? Ну, я, наприклад, щось створюю, це мої внутрішні... У мене це монолог. Я висловлюю свою думку про певну подію, про щось таке асоціативне. А у вас що це? У співі вашому? Ну, інколи це розмова з небом. Це хочеться, знаєте, інколи... З природою розмова, хочеться позмагатися з пташками, із солов'ями покричати, знаєте, такий викрик. Але це має бути, тому що кожна пташка, як викрикує, інколи розумієте, чуєте, як пташка виспівує свою пісню. Так і людина щоденно десь повинна висловлювати свою душу. Одна через спів висловлює, я думаю, це саме притаманно через співакам. Один музикант сидиться десь, виграє в гармонії своєї душі, він викладає, як композитор викладає свою. Я думаю, що чого веснянки, що як для мене найбільш такі вагоми, бо там найприродніша людина себе почуває. Тобто дійсно вона повністю, особлення сонця. Та, ні, вона просто виходить, от чому? Вона ж місто не характерне. Сонце є сонце, це наші всі символи і наші, як кажуть, атрибутики нашого неба і життя.
Але ти мусиш висповідись перед сонцем, коли воно тебе розігріє, от жайворо над тобою мліє, так? І ти стоїш від оцю, він же спускає до тебе таку тонку ниточку цього промінчика від сонця. Він тебе з'єднує з сонцем аж до землі, саме цієї мелодії. І ти на цьому, на цій павутині раптом також стаєш і починаєш відповідати. Ой, весняночка, де твоя дочка? Або, наприклад, виходиш. Ой, вийду я на вулицю, куди лицю прясти, а мій милий чорнобривий жене воли паст. Дай не лядий, мой миленький, на плуги нарала, тільки гляди собі, лочку, щоб гарненько грала. Хотів побажати, щоб після сьогоднішньої передачі наші глядачі зацікавилися, полюбили наші звичаї, наші традиції, нашу культуру. І для цього, повірте, не треба щось особисте, щось спеціальне. Достатньо звернутися навкруги, підняти голову, побачити сонце і зрозуміти, що ти живеш на своїй землі. А сонячне коло, котре от тут буде відновлюватися, відновлюється сьогодні. І в цьому відновленні, в цьому кругообігу сенс нашого буття. І те, що прийде нове на зустріч минулому, воно не гірше за минуле. Воно просто інше. І не випадково цей день називається Великим Днем. І я бажаю, щоб у цей день ви полюбили нашу культуру, наші звичаї, наші традиції.